Привіт, друзі! Я Дмитро Розумовський, це мій канал «Блог Розумовського». Нагадую, що сьогодні у нас четвер, і в нас відбудеться в 7-й годині традиційний стрім. Як завжди це відбувається вже щотижня, це як традиція. Тому приходьте, задавайте запитання, коментуйте, буде дуже цікаво, тому що є багато крутих і цікавих питань, які ми обговоримо, і є багато подій, які відбулись на цьому тижні. Так от, тільки що, буквально, з пилу жару, можна так сказати, президент Зеленський заявив, що він вимагає більше показових посадок, що його партія йшла на вибори і обіцяла, що чиновники, які крадуть, які беруть хабарі, будуть сидіти в тюрмі, і саме в тюрмі, не там десь там на Мальдівах, а саме в тюрмі. І одразу після цієї заяви стало відомо, що Венедіктова підписала підозру депутату Юрченко зі «Слуги народу» та підписала клопотання про взяття його під варту, тобто про арешт. Подивимося, як відреагує суд. Це буде антикорупційний суд, але якщо зараз його арештують, це буде, по-перше, показово. З іншої сторони, наша правоохоронна система, вона, імпотентна, можна сказати. Тому що наш генеральний прокурор Венедіктова спочатку заявляє, що тут є тільки там замахи, не замахи, є фактаж, не фактаж. Хоча я спочатку одразу говорив, що якщо ви вже йшли і говорили про справедливість на виборах, а «Слуга народу» на цьому грали, казали, що люди вимагають справедливості. А люди дійсно вимагали справедливості, і люди і вимагають справедливості. Всі кричали, де Порошенко, чому не сидить, постійно пишуть в коментарях, багато інших чиновників. А в нас що виходить? Наші чиновники знов собі живуть спокійно. Ні НАБУ, ні САП, ні Генпрокуратура, ніхто активно над ними не працює. Ні над старими, ні над новими. Тільки в нас можуть притягнути чиновника до відповідальності, коли є якийсь факт. І тут цей факт відбувся, і Венедіктова починає крутити, розумієте, одним місцем. І не хоче його притягувати. Тільки після реакції президента, після наганяє, я так розумію, напевно, він був однозначно. Одразу є підозра і є клопотання про арешт. Можливо, в неї якихось даних не було. Але генеральний прокурор, це генеральний прокурор, робить заяву. Після цього НАБУ публікує докази, і там є докази. Та, там нема саме факту того, щоб цей депутат Юрченко брав гроші. Та, це треба доводити, це нелегко. Але якщо ви про справедливість, то підозра мала бути одразу, його мали одразу арештувати. І це було би правильно. Добре, що це відбулося на третій день чи там на четвертий, бо інформація про затримання і про цю спецоперацію з'явилась десь там 3-4 дня тому. Добре, що це відбулося взагалі. Добре, що втрутився президент, що дав наганяє. Але з іншої сторони, знаєте, виглядає так, що в нашій державі любий чиновник, злочинець, бандит, будь-хто, він має прийти до правоохоронця, чи то поліцейського, чи то набушника, чи то САП, чи то в Генпрокуратуру має прийти, здатися, принести з собою речові докази, тобто гроші в цьому випадку, які він брав, написати 3 зізнання, під відео це все зазняти, потім це доводити в прокуратурі, потім на суді все розказувати під відеокамери, як він вчиняв, і що він хоче в тюрму розказувати судді, і тільки тоді, можливо, його хтось посадить в нашій країні. Тобто, правоохоронні органи бездіють, вони не затримують, дуже мало затримань, дуже мало спецоперацій. В нас тих органів наплодили НАБУ, САП, поліція, Генпрокуратура, СБУ, а затримань пшик, пшик. І правильно каже президент, ми йшли, обіцяли посадки і затримання, ми обіцяли, що чиновники будуть сидіти, які будуть красти, а тут генпрокурор крутить одним місцем і не хоче посадити цього чиновника в тюрму. Маємо, що маємо, але добре, що втрутився президент, дав наганяє. І подивимося, як це буде діяти. Чи будуть взагалі нас правоохоронні органи діяти і саджати людей із попередньої влади і з нинішньої влади. Тому що за цей весь період, якщо його посадять, це буде перший чиновник саме з нинішньої влади, який сидить. А за ці минулі 5 років, коли розкрадали країну, ніхто так і не сидить. Наступне питання. Кличко вчора відповів Порошенко, те, що розказував вчора в блозі. Партія Порошенко заявила, що вони підтримують Кличка, тому що він виконував їхню програму партії БПП, тому що він йшов раніше від БПП. І таким чином вони його підтримують, але голосуйте за партію ПЕС, тобто Порошенка. Це таким чином вони, так як я говорив вчора і розказую сьогодні, вони хочуть відібрати від Кличка частину людей, які будуть голосувати за партію УДАР. Кличко одразу відреагував, він сказав, що, можна сказати, послав Порошенка з Богом. Сказав, що я працюю тільки на киян, це однозначно піар, ми знаємо, як Кличко працює, але він працює тільки на киян, і він не буде ні з ким домовлятися, особливо з тими людьми, які тільки працюють на політику, на якісь там свої захцянки, а не на киян. Я так розумію, що він мав на увазі партію ПЕС
Порошенка і його поплічників. Знаєте, що круто? Круто те, що Кличко зробив таку заяву, що він дав меседж, що він не готовий вже більше ніколи лягати під Порошенка, як це було раніше, як було останні 5 років, коли Порошенко був президентом. І цей меседж він в першу чергу зробив владі. Тому що влада буде призначати голову, там, бо там ще дві посади, є мер і голова КМДА. І в них якби спільна влада. Тому Кличко розуміє, що якщо його повноваження як мера розділять, а це можливо. Це можливо, якщо будуть внесені зміни, новий закон буде прийнятий про столицю, тоді просто він втратить владу. І йому треба якби грати не на дві, йому треба показати, що він проти Порошенка і що він готовий співпрацювати з владою. Бо це він, в принципі, і показує. А з іншої сторони, це теж така заявочка для Порошенка, що з ним будуть воювати, що ніхто йому просто так нічого не віддасть. І з третьої сторони, це добре для «Слуги народу», коли двоє воюють, третій може отримати більше голосів. Тому слідкуйте за каналом, саме основне, приходьте сьогодні в 7 годині на пряму трансляцію, буде дуже цікаво, підписуйтесь та будьте здорові.